Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чечко. І у цьому випуску дивіться про таке. Сімейним лікарям Тернопільської громади рекомендують дзвонити до своїх пацієнтів і питати про самопочуття. 28 жителів Байковецької ОТГ на самоізоляції. Як дотримуються умов карантину жителі громад області, дізнавалися кореспонденти Суспільного. Освячення великодніх кошиків у Римо-католицький Великдень не буде. Літургію транслюватимуть онлайн. Сімейні лікарі Тернопільської громади мають телефонувати до пацієнтів, з якими в них укладені декларації, і питати про їхнє самопочуття. Про це сьогодні під час позачергової сесії міськради повідомив начальник відділу охорони здоров'я Василь Данчак. За його словами, такі рекомендації лікарям дав відділ охорони здоров'я міськради. Також під час позачергової сесії депутати виділили понад 58 мільйонів гривень на боротьбу з коронавірусом. Про це розповів міський голова Тернополя Сергій Надал. Ці кошти зекономили за період карантину через те, що не проводять масові заходи, навчання і скоротилась кількість пільгових перевезень, повідомила заступниця начальника фінансового управління міськради Віталіна Атенчук. Це зал Українського дому «Перемога» в Тернополі. Тут провели сесію, щоб депутати працювали на відстані не менш ніж 1,5 метри один від одного. На сесії були 36 депутатів. Їх скликали, щоб розглянути питання, які стосуються боротьби з коронавірусом, розповів міський голова Сергій Надал. Сімейні лікарі Тернопільської громади мають телефонувати до пацієнтів, з якими в них укладені декларації, і питати про їх самопочуття. Про це під час сесії повідомив начальник міського відділу охорони здоров'я Василь Данчак. За його словами, про це повідомили сімейних лікарів Центру первинної медико-санітарної допомоги. Просимо їх не просто очікувати, коли до них будуть звертатися пацієнти і говорити, що в них такі-то симптоми і епіданамнез, а що вони максимально продзвонювали зараз в даному випадку своїх пацієнтів, з якими укладені декларації, і цікавилися поточними справами в них і поточним станом здоров'я. І це забезпечить максимальне більш якісне виявлення і швидке виявлення пацієнтів як з COVID-19, а також для соціального заспокоєння населення, з якими підписані декларації. Також він розповів, скільки є хворих на коронавірус в громаді і де вони лікуються. Маємо загалом 19 пацієнтів в місті Тернополі з підтвердженими лабораторними випадками COVID-19. 9 з них є тернополян, і в двох інфекційних відділеннях знаходиться 8 пацієнтів з COVID-19 в лікарні швидкої допомоги, а також в дитячій міській лікарні 3 діток і також 2 дорослих з підтвердженим діагнозом COVID-19, які безпосередньо доглядають за цими дітками. І маємо в інфекційному відділенні лікарні швидкої допомоги 6 підозр, в яких взято біоматеріал і які передані в обласний лабораторний центр для підтвердження або спростування діагнозу. На ізоляції перебуває 5 пацієнтів, а на самоізоляції, згідно даних наших сімейних лікарів, перебуває 497 пацієнтів. Василь Данчак розповів, яке обладнання придбали за кошти громади в Тернопільській лікарні. Цього тижня також ще додатково планується отримати 11 моніторів добового спостереження і ще буде до кінця тижня планується отримати 7 апаратів штучної вентиляції легень. Але також додаткова потреба виникає по третій міській лікарні. В період, якщо буде поступлення, масове поступлення пацієнтів, вона буде перепрофільована з лікарні-ізолятор на лікарню, яка буде надавати допомогу власне таким пацієнтам з COVID-19. Тому виникає додаткова потреба і будемо забезпечувати цю потребу власне з тих коштів також, які будуть виділятися і перерозподілятися з міського бюджету. Депутати одноголосно внесли зміни до бюджету громади. Про них розповів міський голова Сергій Надал. Ми визначили перелік об'єктів, які в цьому році планувалося робити в нашому місті додатково, які не є надзвичайно критичними і терміновими в цей рік, тому що зараз більш важливим є здоров'я тернополян. Ми зняли кошти з цих об'єктів і взагалом спрямували додатково понад 47 мільйонів гривень на потреби медицини. Ці кошти підуть на заробітну плату лікарям, на виплату муніципальних надбавок у розмірі 10 тисяч всім, хто бере участь у ліквідації ковід, на придбання предметів захисту, медикаментів, а також медичного обладнання. Крім того, понад 11 мільйонів додатково спрямовано на потреби резервного фонду міста в разі погіршення ситуації і придбання, якщо буде необхідність придбання додаткових
медикаментів, обладнання, мабуть, що іншого. Тривала сесія півгодини. Також депутати проголосували за те, щоб наступні сесії міськради відбувались дистанційно за допомогою відеозв'язку. Вони розглядатимуть питання, які стосуються боротьби з коронавірусом. Так само мають відбуватися засідання комісії міськради. Якщо немає можливості відеозв'язку, депутати мають спілкуватися через аудіо. Діана Ярошенко, новини на Суспільному, Тернопіль. Прошу підтримати. Стан тримісячного немовляти, у якого підтвердили коронавірус, сьогодні поліпшився. Про це повідомив головний лікар Тернопільської міської дитячої лікарні Андрій Артемович. За його словами, дитину перевели з реанімаційного в інфекційне відділення. Андрій Артемович каже, дитину привезли до лікарні із запаленням легень, її помістили в окремий бокс, надали кисневу підтримку та провели терапію. Наступного дня у дитини підтвердили COVID-19, немовля лікували 6 днів. За цей час вдалося поліпшити показники дихання, дитині вже не потрібна киснева підтримка. Поки що дитина перебуватиме у медзакладі до повного одужання, каже Андрій Артемович. За його словами, з лікарні з початку епідемії виписали 6 дітей і 3 дорослих. Вони продовжують лікуватися вдома під наглядом педіатрів та очікують на повторну перевірку на коронавірус. Лікують у медзакладі від COVID-19 3 дітей і 2 дорослих. Андрій Артемович розповідає, в лікарні є достатньо медикаментів та засобів захисту. Тестування лікарів обладнанням, яке закупили за кошти із міського бюджету, показало, що наразі усі медики здорові. За добу на Тернопільщині не було нових хворих на коронавірус. 20 осіб під підозрою. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, від початку епідемії в області було 359 підозр на COVID-19. Із них лабораторно підтвердили 168 випадків. 52 залишаються під підозрою, 139 випадків спростовано. Володимир Паничев каже, загалом зробили 947 досліджень біологічного матеріалу методом ПЛР, тобто методом полімеразно-ланцюгової реакції. Сюди входять ті, у кого підозрювали COVID-19, хто контактував із хворими на COVID-19, у кого було запалення легень. ПЛР-тести від швидких відрізняються тим, що їх роблять лабораторно, і вони дають достовірну інформацію про наявність коронавірусу в організмі. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 18:30 на коронавірус захворіли 1 450 343 людини у 184 країнах світу. Видужали 308 617 людей, померли 83 568 осіб. Найбільше хворих у країнах Європи зараз в Іспанії, там 146 690 хворих людей. Видужали там 48 021 особа, померли 14 555 людей. В Україні 1668 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 52 летальних, 35 пацієнтів одужали. Повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Загалом, за його словами, коронавірус лабораторно підтвердили у таких областях, їх ви бачите на екрані. Найбільше хворих на сьогодні у Чернівецькій області, там 273 людини, далі йде місто Київ, 256 людей, і на третьому місці Івано-Франківська область, там 198 хворих. Тернопільщина сьогодні на четвертому місці, 168 випадків, і найменше у Луганській області, там 3 лабораторно підтверджених випадки коронавірусу. На Тернопільщині, за даними обласного лабораторного центру, коронавірус підтвердили у таких районах 112 випадків у Монастириському, 18 у Заліщицькому, 13 у Козівському, 9 випадків у Тернополі, 7 у Кременецькому районі, по 3 випадки у Бучацькому і Підгаєцькому районах і по 1 випадку у Тернопільському, Бережанському і Зборівському районах. 5843 жителі Тернопільщини перебувають на самоізоляції через те, що могли контактувати із хворими на COVID-19 пацієнтами або протягом останніх 20 днів повернулися із-за кордону. З них близько 1000 осіб у Тернополі, розповіла Суспільному головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. За її словами, дотримання умов самоізоляції має контролювати поліція, здійснювати нагляд лікарі та місцева влада. Списки людей, які їдуть на Тернопільщину із-за кордону, Тернопільський обласний лабораторний центр отримує із прикордонних областей. 28 жителів Байковецької ОТГ на самоізоляції. Як дотримуються умов карантину, дізнавалась наша кореспондентка Марія Котенко. Це Байковецька громада. До неї входить 13 сіл. Тут на самоізоляції перебуває 28 осіб. Більшість з них повернулись із Польщі та Чехії, розповідає заступник сільського голови Байковецької об'єднаної територіальної громади Віктор Пулька. За його словами, 50 жителів громади вийшли із самоізоляції без порушень умов перебування. У них коронавірусу не виявили. Особа прибуває, особа реєструється. Цю інформацію подається до нас. Ми цю інформацію спільно подаємо поліції.
поліції. І поліція має можливість на сьогоднішній день виїжджати і контролювати процес перебування на карантині. Але крім цього, ми спілкуємося з старостами, щоб старости на місцях також, якщо вони побачать, що та чи інша людина не дотримується режиму самоізоляції, телефонувала, повідомляла поліцію і нас. Відповідно, будуть прийняті міри, які передбачені адміністративним кодексом, штраф від 17 тисяч і до 34. Ми маємо всі контактні телефони. Працівники поліції телефонують до особи. Якщо людина не показується чи не йде на контакт, до протоколу поліції чекають на цю особу, знаходять її і, власне, складають протокол. Це село Шляхтинці. Тут знаходиться амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Її директор Володимир Мащак по відеозв'язку перевіряє стан жінки, яка вночі повернулася з Польщі у ГАІ Шевченківські. Добрий день. Добрий. Як, Марійка, ваше самопочуття? Добре. Температура яка у вас? 36,2. Симптомів ніяких не маєте? Ні кашлю, нічого нема? Ні, нема. Почуваєте себе добре? Володимир Мащак каже, особи, які перебувають на самоізоляції, повинні щоденно по телефону повідомляти сімейних лікарів про свій стан здоров'я. За його словами, жителів із симптомами коронавірусу у громаді немає. Вона зобов'язана сама, тому що ми не можемо контролювати всіх, хто приїжджає. Тим більше, якщо людина свідома, бували такі випадки, що людина приїхала ночі, годині 4-й ночі, прибула додому і самоізолювалася. І не виходила з хати ніде. І ні сусіди, і ніхто її не бачив. Це в першу чергу на самоконтролі особисто кожної людини. За цим слідкують старости. За словами заступника сільського голови Віктора Пульки, 4 дільничних поліцейських у Байковецькій громаді перевіряють щотижня, чи дотримуються люди самоізоляції. Дільничний Юрій Яржемський сьогодні зробив таку перевірку. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, 21 березня цього року Міністерство охорони здоров'я затвердило постанову про запобігання подальшого занесення в Україну випадків коронавірусу. Згідно із нею, українці, які нещодавно повернулися із-за кордону, підписують згоду на самоізоляцію, каже начальник обласного управління превентивної діяльності Олександр Розпутній. За його словами, дотримання постанови поліцейські перевіряють з 2 квітня. Також на позачерговому засіданні 29 березня уряд прийняв рішення про посилення заходів безпеки у зв'язку з коронавірусом. Відтак, усіх українців, які повернулися за кордону після 29 березня, відправляють на обов'язкову самоізоляцію. На самоізоляції перебувають також 9 жителів села Білозірка Лановецького району, які нещодавно повернулися із-за кордону. Про це повідомив сільський голова Володимир Горносу. За його словами, порушень карантину наразі не було. Телефоном він нам розповів, як перевіряють дотримання умов самоізоляції. Їду до них, виходять вони, питаються, що, куди йдете, знайдете, що робите. Я сам проводжу контроль за тим. Але бачите, яка є ще проблема в тому? Проблема в тому, що нині, якщо людина зареєстрована десь на Хмельниччині, а він собі приїхав сюди в Білозірку, і навіть може ніхто не знати, що він в Польщі приїхав в Білозірку, десь там сховався і сидить. Є проблема з тим така, да. За словами дільничного офіцера Івана Мартинюка, ніхто із громадян Білозірки не повідомляв про порушення карантинного режиму жителями села. Такі факти, як порушення, не було. Ті, що приїжджали за меж України, то, в принципі, ми з ними спілкуватися так, більш на річ не спілкувалися, бо в нас також є заборони від керівництва, менше спілкуватися з такими людьми. До всіх були проведені телефонні дзвінки і попереджені про відповідальність за порушення даного карантину. І проведені також були профілактичні роботи з головами сільських рад. В принципі, кажуть, що дотримуються ті, що приїжджали. Телебачення, так само є група в Ланівці, теж там інформація розміщується почти кожного дня, що дотримуватися карантину. Також з своєї сторони ми проводимо профілактичну роботу серед населення. Просто ходимо, вон попереджаємо. Тут без маски, без рукавичок, ходимо, попереджаємо також за відповідальність, що без крайньої необхідності з дому не виходити. На Лановеччині 72 людей, які нещодавно повернулися з-за кордону. Про це повідомив міський голова Лановець Роман Казновецький. Перші заходи, які ми проводимо по інформації,
інформування населення, це спільно з ДСНС, з поліцією, також газова служба долучалася. Ми проводимо об'їзд автомобілів з учномовцем, і там є відповідний текст про те, щоб люди залишалися вдома. Друге, як ми саме інформуємо цих людей, які приїхали за кордону, це в нас в міській раді сидить людина, яка визванює повністю всіх людей, які нам відомі, і телефони ми маємо, обзвонюємо, і в принципі просто просимо їх, залишайтеся вдома, не виходьте на двір, і отак достукуємося, і слава Богу, досить позитивно це працює. Дійсно було пару випадків, що певні особи, які приїхали за кордону, вони собі так вільно почувалися, вони виходили в магазин, спілкувалися з людьми. І знаєте, є там багато хто каже, а що ви мені розказуєте, я здоровий, ви мене хочете тут ізолювати. Ми особисто зверталися до цього жителя. Якщо він вже десь там сильно не хоче слухати нас, автоматично звертаємося в поліцію, і поки що проводиться тільки роз'яснена робота. У 387 водіїв і пасажирів перевірили температуру патрульні на контрольно-пропускних пунктах за минулу добу. Із 3 квітня від початку роботи цих пунктів у 4711 осіб. Про це повідомила речниця патрульної поліції області Катерина Басилига. За її словами, протягом останніх 2 діб підвищеної температури ні у кого не виявили. З п'ятниці до неділі зафіксували її у 3 людей. Патрульні закріплені за 4 контрольно-пропускними пунктами в Тернополі у напрямку автодороги М-19 до Маневиковель, Чернівці, Тереблече. Це на в'їзді до обласного центру зі сторони Збаража. Також на автодорозі М-12, Стрий, Тернопіль, Кропивницький, Знам'янка, що у селі Підгороднє, і на Миколинецькій вулиці та поблизу Збаразького кільця. Також тернопільські патрульні працюють на Зборівському контрольно-пропускному пункті, розповіла Катерина Басилига. Це контрольно-пропускний пункт у селі Підгороднє. Поліцейські вимірюють водіям і пасажирам температуру. Добрий день. В зв'язку з епідемією проводимо карантинні заходи, вимірюємо температуру тіла вам. Все добре. Також пасажира, будь ласка. Все добре. Щасливої дороги. Перевіряються автомобілі із іноземними номерами, також автомобілі іногородніх. Під час чого перевіряється сканінг на вимірення температури в даних осіб. Окрім поліцейських, на блокпостах працюють рятувальники і медики. Якщо температура до 38, ми людину скеровуємо до сімейного лікаря, даємо всі рекомендації, і письмова форма, і усна форма розказуємо. Якщо більше 38, викликаємо екстрену бригаду швидкої допомоги і в екстреному випадку відправляємо. Звичайно, є такі люди, які з підвищеною температурою, це все ми фіксуємо чітко, в нас є журнал. І в кінці кожної зміни передаємо в лікарню, де буде здійснюватися контроль за цими людьми. Це передається далі, чи вони зверталися до сімейного лікаря і взагалі як в них стан здоров'я? Звичайно, потрібно, так як поліцейські побачили, що я з сусідньої області, скоріш за все. Ми тут працюємо. За дотриманням правил карантину, які почали діяти з 6 квітня, в обласному центрі стежать піші поліцейські патрулі. Також працівники поліції проводять з водіями та пасажирами профілактично-роз'яснювальну роботу щодо важливості дотримання карантину, каже дільничний офіцер Юрій Нагрибецький. З 4 квітня на Тернопільщині встановили особливий режим в'їзду та виїзду, каже Катерина Басилига. За її словами, загалом на Тернопільщині встановлено 14 карантинних постів, 4 з яких облаштовані на в'їзді в обласний центр. Серед заборон під час карантину – перебування у громадських місцях без маски або респіратора, переміщення групою більш ніж 2 особи, окрім випадків службової необхідності і супроводу дітей. Перебування у громадських місцях осіб, які не досягли 14 років без супроводу дорослих, відвідування парків, скверів, зон відпочинку, лісопаркових і прибережних зон, окрім вигулу домашніх тварин однією особою і в разі службової необхідності. Відвідування спортивних і дитячих майданчиків. Штраф за такі порушення складає від 17 до 34 тисяч гривень, каже Юрій Нагрибецький.
І 3 повідомлення про випадки можливих неправомірних дій поліції в умовах карантину в Тернополі отримав правозахисник Володимир Шевченко. Разом з Асоціацією українських моніторів дотримання прав людини у діяльності правоохоронних органів він моніторить роботу працівників поліції, які перевіряють, чи дотримуються громадяни обмежувальних карантинних правил по всій Україні. Розпочали моніторинг 6 квітня, тоді в Україні ввели нові правила карантину. Володимир Шевченко розповів, як це відбувається. Що нас в першу чергу буде цікавити? Це порушення прав громадян, всіх громадян, в тому числі підприємців, юридичних осіб, про притягнення їх до відповідальності, значить, ефективність, пропорційність дій поліції під час контролю, дотримання поліцією карантинних заходів, при виконанні ними своїх службових обов'язків, моніторимо також права затриманих, які будуть перебувати в відділках поліції, в ізоляторах тимчасового тримання, ну і забезпечення прав самих працівників поліції, тобто чи вони забезпечені масками, рукавичками. Для наших моніторів є певні складності, тому що вони не завжди можуть відслідковувати всі повідомлення особисто, і через це ми моніторимо дистанційно. Станом на 8 число, по Тернополю, зокрема, було 3 повідомлення вже, ми з ними працюємо, ми їх зафіксували. Працюємо з людьми по території України, кількість більша. Володимир Шевченко каже, разом з Асоціацією українських моніторів дотримання прав людини фіксують повідомлення у соцмережах про порушення, на сайтах, на офіційних сторінках правоохоронних органів. Після завершення досліджень планують написати звіт про моніторинг та дадуть рекомендації поліцейським. Метою проведення моніторингу є надання консультації та юридичної підтримки громадянам. Про випадки можливих неправомірних дій поліції можна повідомити на гарячу лінію за телефоном 0800 336 872. України. Асоціація українських моніторів дотримання прав людини у діяльності правоохоронних органів – це неурядова правозахисна організація. Вона моніторить дотримання прав людини та свобод у діяльності правоохоронних органів. Організацію створили після реформування управління моніторингу дотримання прав людини у системі МВС України, яке існувало у 2008-2010 роках. Ця асоціація – неполітична та неприбуткова громадська організація. Римо-католицький Великдень, який відзначатимуть 12 квітня. Священнослужителі закликають тернополян святкувати вдома. Про це сьогодні повідомив настоятель Римо-католицького костелу Божого Милосердя і Божої Матері Неустанної Помочі отець Андрій Маліх. За його словами, літургії транслюватимуть онлайн, освячення великодніх кошиків не буде. Це Римо-католицький костел Божого Милосердя і Божої Матері Неустанної Помочі, що на проспекті Степана Бандери у Тернополі. За словами настоятеля храму отця Андрія Маліга, у парафіяльній громаді є понад 900 осіб. На Великдень отець закликає парафіян молитися вдома. Люди заохочені, щоб брали участь в дому, можуть собі читати літургію слова, тексти є на різних сайтах в інтернеті, можна знайти. Свячення кошиків теж немає, тільки в дому молитва перед сніданком спільна, як перед їжею. А літургію звершуємо власне в такий спосіб, що парафіяни вдома, так як зresztą влада дозволила, щоб трансляції були, то в тих самих годинах є відправа, як було минулі роки, також парафіяни знають. Дивитися літургії можна онлайн на ютуб-каналі отця Андрія Маліга. За його словами, в онлайн-доступі меси з'явилися тиждень тому. Цього тижня богослужіння будуть у четвер, п'ятницю і суботу о 19-й годині. На Великдень перша літургія о 6:30, потім об 11:30 і о 18:00. За словами отця Андрія Маліга, рекомендації, як святкувати Великдень під час карантину, римо-католицьким священникам надійшли із Ватикану. Такі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Бажаю вам мирного вечора і будьте здорові. До зустрічі на Суспільному.